Світлана – наркозалежна жінка. Зараз їй 52 роки. Вживати опіум почала ще в молоді роки. Розповідає, наркотики зруйнували їй життя. Через них неодноразово виносила речі з дому і потрапляла за грати. Я то 2 роки сиджу, то 3 роки сиджу. Перші 10 років я могла спригнути, а потім вже здоров'я менше і вже залежність більше становиться. Продавала все, що утром лежиш вдома і смотриш, то візьмуть цигані за ширку. І маму просила, не давай мені ні на магазин гроші, ні за квартиру заплатити, тому що ЖЕК знаходиться возле точки. А це Марина, вона також наркозалежна. Все почалось у 18 років, коли куріння травки вважалось модним у колі друзів. Дівчинки всі заводні, ну якби всі з малих років. Всі в нашому дворі, всі пробували, дуже багато вже нету в живих, тобто нету. Вони ще почали вмирати з 25, дуже багато друзів ми похоронили. На щастя, Світлана та Марина давно отямились і не вживають тяжкі наркотики. Марина виховує 10-річну доньку, але боротьба з наркозалежністю триває. Жінки стоять на обліку в наркодиспансері. Кожного дня разом із іншими наркозалежними кременчужанами безкоштовно отримують спеціальний медпрепарат, що дозволяє їм бути соціально адаптованими, працювати і жити повноцінним життям. Тут приходять люди, які мають залежність от наркотических веществ, опіатів, і отримує тут замістительну терапію. Замістительна терапія проводиться препаратами метадон. Ціль цієї програми і самотерапії – це не є непосередньо лікуванням, ціль – зниження вреда і допомога людям, які залежні від цих препаратів, для того, щоб вони ушли від прийому вуличних наркотиків, для того, щоб вони улучшили качество своєї житті. Це уменьшає ризик розпространення інфекцій, а також уменьшає кількість спросу на наркотики. Нещодавно в Кременчуці фахівці проводили опитування серед молодих людей. Чи вживають вони наркотичні речовини? Статистика відповідей шокує. Это может быть инфицированной крови, это нарушается работа многих систем, страдает очень сильно печеночная система, то есть печень, это все токсично и опасно. Якщо вчасно не зупинитись і не звернутися по допомогу, можна не дожити і до 40 років. Наркотики руйнують і здоров'я людини, і психіку. Із 1281 чоловіка опрошених, 82% – курящі. І тільки 67 із них пробували наркотики. 13,85 із тих, які пробували наркотики, употребляють їх періодично. І 2,87 употребляють регулярно. За словами лікарів та самих наркозалежних людей, найчастіше заборонені речовини починають вживати молоді люди. Містяни з тяжким минулим закликають молодь не починати пробувати навіть легкі наркотики. Ну, найкраще не починати, навіть не пробувати, тому що спробуєш, воно подобається всім. Це життя на смарку. Это теряешь семью, теряешь деньги, теряешь работу. Ни в коем случае даже не кури. Не когда будут тебе предлагать покурить, беги. Просто беги, не оглядывайся, потому что это твоя жизнь рухнет в тот момент, когда ты сделаешь первую затяжку. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.